За цькування у школі відповідальність нестимуть і вчителі, і батьки. Закон, який передбачає адміністративну відповідальність, уже набув чинності. Це вперше введено таке поняття як булінг, про який довго замовчувалося. Щоб убезпечити дитину від цього явища та довести його, необхідно заявляти до поліції. Якщо буде встановлено факт неналежної роботи безпосередньо педагогами, то це є і дисциплінарна відповідальність, звільнення із займаних посад. Відповідно, так само, в першу чергу, це має бути публічним і права не повинні порушуватися нікого. Так само, як і дітей, так само і права вчителів. Ще один закон, яким захистили права дітей – це процедура стягнення аліментів. На батьків, які ігнорують сплату коштів на дитину, накладають штрафи від суми заборгованості, їх обмежують у виїзді за кордон, а також у праві користування автомобілями та зброєю. Вже з початку поточного року набула чинності ще одна постанова. Збільшення розміру аліментів на утримання дитини, а саме введення поняття рекомендованого мінімального розміру аліментів, які починаючи з 1 січня поточного року на дитину віком до 6 років складає 1626 гривень і відповідно на дитину віком від 6 до 18 років складає 2027 гривень. У справі дорослих найчастіше до Центру безоплатної вторинної правової допомоги звертаються з соціальними та сімейними проблемами – земельного та спадкового права. Торік до Центру долучилося ще кілька десятків нових адвокатів, що значно покращило якість захисту прав українців у судах, каже Попадюк. Потерпілому кримінальному провадженні внаслідок ДТП, який став інвалідом першої групи, суд присудив 60 тисяч гривень відшкодування завданої моральної шкоди. Допомогла учаснику АТО, який є потерпілим у кримінальному провадженні, відсудила 38 тисяч за завдану моральну шкоду. Ну а найпопулярнішими проектами серед населення – це, звісно, шлюб за добу. Ним минулого року скористалося понад 500 пар. Населення активно практикує онлайн-консультації щодо питань державної реєстрації актів цивільного стану та проставлення апостилю. Діє також комісія з питань розгляду скарг Держреєстрації. До нас подано 16 скарг та 86 звернень з питань державної реєстрації. Крім того, на гарячу лінію з розгляду скарг надійшло 63 звернення. Як відомо, в Ужгороді у 2018-му запрацював сервісний центр «Open Space». Однак цього року зручні центри з'являться і в інших регіонах Закарпаття.